Неперевершений композитор, автор гімну, можна сказати, гімну Хмельницького радіо. Можна автор музики, яка грає в годиннику на Хмельницькій ратуші в центрі міста. Неперевершений композитор Іван Постовий в нас в гостях. Ура! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаю вас! Доброго ранку! Доброго ранку! Присідайте, будь ласка! Як прокидалося взагалі? Прокидався добре, але блуд мене сьогодні в Хмельницькому вцепився. А чого? Що сталося? Так, справа в тому, що запросили, а я по інерції так з просонку та пішов на Поділля-центр. Ну, приходжу, так, нас... приходжу, кажу, я правильно прийшов, а хлопці готуються теж до ефіру, ну це ранок на Поділлі, да, а у вас ранок на сніданок. Ну, кажуть, що біжи там, через де знаходиться ескузів, через дорогу. Пішов через дорогу, обійшов кругом. Дивлюся, хвірт, я ледь хвіртку цю знайшов, що до вас. Ну, але тут я дуже давно був в цьому приміщенні, років 20. Я зараз таке красиве, таке імпозантне, таке сучасне. От, бачите, тепер вже будете знати. А точно. Ви всі такі веселі, я вже підходжу, чую тут сміх, гамір. Я думаю, ну це хороший ранок починати. Нас чути аж через дорогу, правда? Знаєте, це буде такою причиною, щоб ви приходили до нас частіше. Ну, та певно, що. А то я так знаю, що є така передача. То, ну, дякую, що запросили. І от я так вибрався сьогодні. Ми дякуємо вам, що завітали. А, я собою купу дров приніс. Можна подивитися? Можна, можна. Це дрова якраз. Це дрова. Тут все дерев'яне, тільки одна пластмасова. Знаєте, якби подивилася якась людина, яка не знає музичний інструмент, вона сказала, що це, напевно, всі сопілки? Так. Всі прості. Це я казав, музичні дрова, це не прості дрова. Музичні дрова. А як роблю так, щоб дрова грали? Можу передати Андрію Ткачову, щоб він подивився. Та тут є, знаєте, на що воно схоже? На жезл схоже. Ви не думали трошечки покрасити, щоб біли полосочки? І віддати міліціянту, аби собі заробляв на життя. Або самому. А що віддавати? Можна самому спробувати, не думали? Ні, я тим не заробляв на життя і, напевно, що не буду заробляти. А чим відрізняється? Добре, ви принесли дуже багато їх, і мені цікаво, чим відрізняється. Чим відрізняється? Ну, так як голосом, висотою звуку. А, це навіть... Двійна, я... може хтось ну, не бачив? Ну, це двохстволка, ви знаєте, є рушниця одностволка, а є двохстволка. А є ще з кривою люфою, як у Львові кажуть, з кривим стволом. Ну, а цікаво, а як сюди якось, напевно, треба великий такий ротик, щоб бути сюди? Ні, самий звичайний людський. Ви нам, я думаю, продемонструєте потім? Потім, так? Потім, так. А давайте, у нас є невеличке відео, яке ми знайшли на просторах інтернету, і зараз ми подивимося, як же ж лунає музика з ваших уст. Ага, ну так. Ти переживала, ти хвилювалася, як грати? Це якраз саме на цій інструменті. Ні, ну вона називається дводинцівка або джоломига. Що таке слово? Джоломига. Красиво. От вона теж, бачите, от те, що я грав. Люблю дивитися, не треба, Іванко.
О, бачите, чудово, друзі. Пані ведуча дуже гарно співає. Я почула тільки дві нотки. Вона не тільки співає гарно, а ще й танцює, і говорить. Я хотів так запитати, чи зараз відео було не під фонограму, але коли ви зіграли, вже точно зрозумів, що... Ну, ясно, що не під фонограму, це точно. Там воно є ще за акомпанементом, тому що я собі для цих інструментів поробив такий акомпанемент в стилі троїстих музик. Там цимбали, бубен, десь скрипочка. І коли я десь маю музичний номер, десь виступити треба, то по фонограмі звучить акомпанемент, а я вже під мікрофон граю. Ну, я знаю, що акомпанемент ви робите самі. Так. І граєте самі на цих всіх інструментах. Ну, скільки інструментів взагалі ви взяли в руки і можете на них продемонструвати гру? Ну так, щоб не збрехати, десятка зо три. Ого! Десятка. Три десятки інструментів? Ну, починаючи що? З того, що я навчився колись в дитинстві на гармошці, потім на баяні, потім домра, балалайка, це був оркестр народних інструментів, потім мене дуже захопили цимбали. Навчився грати на цимбалах, вже потім дістав інструмент такий солідний. Ну, завдяки цимбалам, до речі, побував, об'їздив всю Європу, бо з ансамблями народної музики, з танцювальними ансамблями нашими, це Юність Поділля технологічного університету і під керівництвом Педона Сергія доводилось багато їздити по Європі саме завдяки, тому що дуже, ну, в принципі, дефіцитний інструмент, кілька чоловік в області грало всього. Та й, мабуть, що й зараз кілька чоловік грає. Дивіться, знаєте, що я подумав? Коли, наприклад, десь в області чи в нашому місті організатор хоче зробити концерт, і там треба дуже багато музикантів, можна зекономити і пригласити просто вас одного. Ви ж зіграєте за всіх. Та ні, ну не замінить ніколи присутність багатьох музикантів, які, ну, роблять ансамблі. Ну, те, що я роблю, то те якась в якійсь мірі музична ексцентрика. Але, до речі, володіння інструментами, ну там потім я вже на гітарі навчився грати. До речі, в 10 класі. У мене в 10 класі була написана перша пісня. Ого. А пам'ятаєте, може, якісь рядочки з тої першої пісні? Ну, з тої першої пісні я пам'ятаю рядочки, бо я тільки недавно в інтернеті знайшов ті рядочки, а трапилося так. В інтернеті? Хтось переспівав? Ні, справа в тому, що то ж було дуже давно. Я вам скажу, в якому-то році. Значить, то було в 68-му році. То я навчився грати на гітарі, і вже мене щось тягло до придумування мелодії, музики. І випадково в листку з журналу «Юність» я знайшов такі, до речі, цей перший вірш Ніколая Асєєва, російського поета, там такі дуже гарні рядочки. Тихо капає вода, кап-кап, намокають провода, кап-кап. За окном моїм біда, завивають провода, за окном моїм біда, кап-кап. Ну, я б в нього придумав мелодію таку, акомпаніментики такі прості, а то була моя перша пісня. Ну, у вас є, скажімо так, при собі в голові постійно більше 500 власних пісень придумано. Більше. Звідки беруться ідеї? Так, звідки беруться ідеї взагалі? Що надихає вас на написання і музики, і текстів? І мені ще цікаво, де беруться ідеї, наприклад. Можливо, там вдома, коли готуєте там омлет, готуєте і так, ага, так, і новий хід. Або десь там виїхали на природу, почув, як там, як дерево щось якесь скрипить. Тут можна скрипочку, тут можна фортепіанку додати. Як придумуються ці мелодії і де вони? Ви знаєте, мабуть, то таке таїнство, що важко його якось пояснити логічним ланцюжком логічних якихось таких визначень, але надихає багато. Надихає або щось дуже позитивне, або якась туга, якась ностальгія, а ще поштовхом являється гарна поезія. Я дуже люблю поезію, я її шукаю скрізь. До мене приходять багато поетів і самодіяльних, і професійних. Мав честь таку співпрацювати, наприклад, з такими поетами, як Вадим Крищенко, то український поет-пісняр. Навіть от ви кажете, як з'являється.
От це мене надихнуло віршик, який я прочитав в журналі «Юність». Ще будучи саме юнаком, там шкільним, як то кажуть, школярем. Потім вже виховувався я на чому. Тоді не було ні інтернету, не було практично радіо, було єдине, це була радіоточка, українське радіо, яке передавало все тоді. І, як кажуть, попсу передавало, попса в основному була російською. Але, наприклад, я дуже любив слухати театр перед мікрофоном, де звучала класика драматургії і української, і зарубіжної. Так. І мене щось, але ж розумієте, що мені хотілося самому спробувати. А потім, коли з'явилася «Червона рута» Володимира Івасюка, то взагалі, то таке відчуття було, що то я сам теж щось написав. І от постійно я хотів десь в тому стилі, в тому напряму себе вдосконалювати. Я хочу сказати, що я самоучка, бо в основному вчився на цих музичних інструментах завдяки тому, що я десь попадав в якісь колективи, брав той інструмент до рук, мені цікаво було освоїти його, мені цікаво було з нього видати якісь звуки, які потім, слухав пісні, як жінки співали колись. Колись ж не те, що зараз, трошки були інші часи. Колись можна ввечері дійсно українську пісню було почути. Жінки йшли з роботи, з поля, на весілях. А потім почав грати на весілях. То це ж, ви знаєте, катастрофа. Свята, якщо вмієш грати і не грати на весілях, то це життя пройшло даремно. Це насправді, ви правду кажете, це величезна школа для будь-якого артиста. Мабуть, що всі наші музиканти і композитори українські наші, і професійні, і самодіяльні, і всі пройшли ту школу, що грали десь на якихось оказіях таких. От хлопці розповідали за те, що саме ви є автором оцих такого рингтону нашого міста. Скажіть, як вам запропонували і взагалі як створювалося оцет сингл, оцет дзвони на годинник? Справа в тому, що тодішній мер нашого міста Микола Приступа, така в нього виникла ідея, щоб, він теж їздив, то всі ми знаємо, що в кожному місті є якийсь свій лейбл, саме музичний, не тільки там візуальний. Запропонував, мені тоді так, Іван, давай, там щось. Та я там десяток мелодій якихось собі зробив, заранжував їх і все. А взагалі, то сама мелодія, це не моя, це Надія Пукас. Така поетеса подільська і співачка, знаєте, вона зараз в Києві. Я просто взяв цю мелодію, заранжував її і додав до неї ті удари і все, і то стало переможцем. Отак. А от позивні Хмельницького радіо, то теж, до того, пам'ятаєте, як то теж, то було так написано, така їх історія. Я в Хмельницький... Я відразу згадую. Хмельницький я прийшов у 1983 році, а десь в 84 році ще Хмельницьке радіо було там, тоді називалася вулиця Рози Люксембург. І такий, тоді директорував Володимир Федоришин, каже, от як би зміняти. А позивні були якісь на такій іоніці ще написані, кажуть, що їх десь в Москві писали, бо тоді ж електронних інструментів не було. А я вже захоплювався електронними інструментами, і от наш співак відомий Микола Гнатюк, він працював в філармонії, я в нього позичив Ямаху. І от так я на ній щось наімпровізував і зробив теж декілька варіантів, і потім вони були затверджені офіційно, зараз не знаю, чомусь їх змінили, вже там виявляється щось з авторськими правами стало, що хто-то там пред'явив. Справа в тому, що основа тої мелодії була такий у нас подільський відомий композитор, він керував ансамблем «Подолянка», це козаки Поділля, Володимир Атаман був, і це він тоді був автором тих попередніх, а потім я їх переробив цю мелодію, в основі там українська мелодія «За Сибіром сонце сходить», це про Кремлюка, про нашого Устима борця, як так кажуть, за свободу. Ви її не запатентували, хтось запатентував? Ні, його не запатентували, там просто виникло. Ви знаєте, якщо стосовно авторських прав, то у нас вони завжди порушуються, але от такий в мене приклад. Ви знаєте всі мелодію Нокія? Виявляється, її написав Френсіс Фарега в
1875 році. І фірма Nokia звернулася до Каталонії, бо це він каталонець, там вже спадкоємців не лишилося, і вони дозволили використати цей рінгтон. І зараз місто щороку отримує по кільканадцять мільйонів долярів за цих чотири такти. Отак зберігаються. А я вже сміюся, я кажу, йду звучать мої позивні. Отак би мені 50 копійок за кожен раз. То з тих часів теж щось набігло. Але на грошах діло, музика вічна. Так. Ну, дивіться, ви сказали, що ви дуже захоплюєтеся поетами, піснярами, які пишуть гарну поезію. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до сучасних авторів пісень? До сучасних, наприклад, там Олі Полякової, там, наприклад, до, не знаю, там про кого можна згадати таких. Таких якихось, самих таких дівчат сучасних. Про сучасних, які там співають шльопалі, шльопки і так далі. Люлі-люлі. Чи написали б ви музику під такий текст? То ви знаєте, я, чесно кажучи, захоплююся такими напрямами. Ви знаєте, українські теж, українські поп-музиці, взагалі, теж є такі модернові напрями якісь. Взагалі-то, як я називаю, то такий якийсь мем музичний, так? Або салфетка, яка використалася раз і все. Але нормально, ви знаєте, таке попасти, це ще треба, як в нас музикантів кажуть, трошки дуркувати пісні. Вони мають місце. У мене теж є такі речі. І теж я в свій час захоплювався репом дуже. От мені приносять поета там. Серйозно? Так. От мене, коли на Червону Руту поїхали в Севастополь, вже не українське місто, в той час поїхала Моторола, поїхала Марина Одольська, ми її знайшли в Кам'янці. Я тоді був в журі «Червоної Рути», ми їздили так. І коли з'явився такий гурт, ви знаєте, «Вхід у зміну у зуті», так вони співали «Собака, мій Сірко, собака, мій Петро». Потап, фронтменом був Потап. Ні, фронтменом були ще тоді, цей… «Вхід у зміну у зуті» Потап хіба не був? Ні, не було. А він ж потім виступав в тій команді, чи ні? Ні, «Вхід у зміну у зуті». Той хлопець «Вхід у зміну у зуті» виступав з Потапом. Да, да. І в мене тоді теж мали його хлопці з Вінниці такий гурт як-небудь виконати, але вони не приїхали, тому що місто закрите, Севастополь було. Я його сам не виконав, бо я вже по віку не приходив. Але там в мене був такий теж текст, реповий текст. І от коли до мене поети приносять, там кажуть, от пісню, напиши пісню, там два куплети, і приспів, каже, реп напишіть, там 26 аркушів надруковані. Дуже круто. Це, да. І ще головне не забути в цих 26 аркушах додати йоу обов'язково. Я не пригадую, щось таке в мене було. Я тяжко люблю оселець, як не цибульки на криші, чи золотистої олії і осту до смаки вдалить. Люблю варену бараболю, по ній, щоб вишкварки кругом. Вселені з діжки помідори з вічно-зеленим огірком. А ще я люблю хліб домашній, що печений на чирині. І свіжину це було в пательню, до смаку тяженько мені. Люблю я пити тяжко пиво, спекотний день, то справжнє диво. О, єс! It's my life! Український кайф там в мене був. Я не пригадую, бо давно вже зроблено. На жаль, вона не стала відомою. Я думаю, це так треба поаплодувати. Можна знайти в інтернеті. Знаєте, ви можете зараз цілком вільно випустити цей хіт і зараз додати якусь аранжировочки. Він може стати одним з провідних хітів української естради. Ви не думали на це? Та я думав, на то зараз. Зараз то тяжко просувати, тому що зараз свобода творчості є. Вільно роби, що хочеш, пиши. Раніше була цензура, а то не пускала. А зараз просто якісь там матеріальні затрати, треба десь просувати це діло. То я тим не займаюся. Я зараз, в принципі, так пишу якісь такі більш спокійні речі. Трохи в період Майдану в мене там були теж відповідні такі пісні. Вони десь їх можна знайти в нашому неті. А ви зараз також працюєте в ляльковому театрі, так? Звукорежисером? Ні, я не звукорежисером працюю, я працюю завідувачем музичної
останньої частини. Ага, то я то... пишу музику до вистав. У мене вже в моєму доробку є 52 вистави, до якої написав музику. І два фільми. По наших виставах були зняті такі прекрасні фільми. Ну, я працював в свій час з такими метрами, як Мирослав Скорик. От «Чарівна зернина» фільмною крутили, фільм був у 86-му році. І «Куда-то лошадку» зняті. Бо зняті вони в такому мультяшному форматі. Так. Вони тоді на той час навіть по всьому Радянському Союзі крутилися, по-першому. Да. А от з Мирославом Михайловичем Скориком мені доводилось працювати над п'ятьма виставами. Нам такі метри писали вистави. Потім я взагалі намагався десь так бути. Зараз я трохи тим не займаюся. Раніше я більше співпрацював з «Червоною рутою» і багато, можна сказати, таких наших земляків. Я пишаюсь, що вони десь якесь дотичне мають відношення до мене. То Сашко Пономарьов, якому я перші фонограми робив у свій час, Юрко Юрченко, Юра Нечистяк, земляк мій. Він навіть жив у мене в гуртожитку. Багато потім молодих виконавців. От моя племінниця Інна Олійник, Інка, якщо ви звертали увагу в інтернеті, в неї є кліпи. Вона зараз працює на «Голос країни», як вокальний педагог. Класно співає, англійські тексти пише. І... О, супер! То й досить корні, такі у вас вся родина така. Ні, насправді дуже багато хмельничан і наших жителів області співпрацювали з Іваном Постовим. Навіть я колись співав. Так. Прекрасна пісня з Оленою Мороз, да, Париж, на вірші Михайла Войнаренка. На творчому вечорі Михайла Войнаренка. А коли у вас творчий вечір? Був нещодавно? Я знаю, що він був нещодавно. Ми, до речі, ходили і робили новачкий репортаж. І, до речі, на цьому творчому вечорі ви розказали нам цікаву інформацію, такий цікавий випадок з власного життя. Пам'ятаєте про сопілку і про свої циркові здібності ви нам щось розказували? Ну, то я чесно скажу, що я так і збирався той творчий вечір, я хотів такий якийсь розлогий, обширний зробити. Але ж ви ж знаєте, ну я, по-перше, лінива людина, а по-друге, не вистачає, як самі знаєте, того часу, грошей, ну і бажання. То, що в той рік було 4.04, то був такий творчий вечір на двох з Наталею Каськовою. Дуже талановита, дуже прекрасна співачка, з якою записав більше 50 пісень. Вона зараз в Торонто, в Канаді. Ого. І перший раз, буквально десь дві неділі назад, у мене такий перший експеримент міжконтинентальний. Я їй вислав ноти і пісню, і метроном. А вона мені вислала електронною поштою свій голос. А тут я голос наложив, зробив аранжування, і так дві пісні у нас з'явилися. Навіть на відстані. На відстані, так. Виявляється, можна писати, ну, завдяки технічним. А стосовно мого захоплення, ви знаєте, я ще десь у 8-7 класі дуже захоплювався цирком. Я виписував журнал, тоді був такий «Совєтська естрада і цирк». У мене була книжка по фокусах. Вчився робити фокуси, то маніпуляції. Ви, напевно, ще трохи... А потім я навчився ходити на дроті. О-о-о. І мріяв поступити в циркове училище. Циркове училище було тільки в Москві. Після 8 класу я надіслав туди документи, але мені їх вернули. Ну, може, й добре, що вернули, бо я ще тоді відчував, що Московія то не є добре. А потім я все-таки вступив, але це вже в київській естрадно-циркової студії в Києві. Вона знаходилась на площі Перемоги, в будівля цирку, всі ви знаєте. Тільки я вступив на розмовний відділ. Викладачем у мене був Олександр Сергійович Скрипніченко. Акторську майстерність виконував в нас Юрій Тимошенко. Вам це нічого не говорить, але якщо вам сказати, що це Тарапунька. Ага. Пам'ятаєте штаб солідарності? Тарапунька викладав акторську майстерність, і Павло Прокопович Лазовий, гуморист. Ой, я дуже люблю байки. Приносив нам репертуар і викладав сценмов. Нічого собі. Так, але я її не закінчив, бо мене забрали до війська, до армії.
і я пішов служити. А по дроті вже ходив, і от буквально ви можете в інтернеті знайти, вона так називається, церк на, Іван Церк на дроті. Як ви ходите по дроті? Так, так. Я це згадав буквально, я поїхав в село відпочивати. Село таке Мальовниче, Подільське, Малий Олександрів, це дружина моя звідти, бо я з Тополівки, Віньковецького району. І там засперечався з дядьками, вірніше, побився об заклади, хто казав на пляшку горілки, що я, а кажу, що ти, Іван, так брешеш? Ну, я натягнув собі там дрота, все, потренувався, і я спокійно так, значить, прийшов туди, назад, розвернувся, і ще й на Сопілочці заграв там, що я заграв? Yesterday, Beatles. Да, от. Ви ж йшли за... і грали. Да, йшов на дроті і зіграв, і потім я зіграв, що... Такі, ну, потім то моя племінниця вилучила в інтернеті, не знав. Так, от, там, напевно, переглядів вже і переглядів. Да, треба знайти. У вас щось з собою є, щось не схоже на собі. Ось так, це от... Із глини, так? Так, це ви знаєте. А як це називається? Вона називається Зозулька. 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 А от така притча. Як наша Настя. Настя у нас красива. А що, Зозулька називається? Ми на неї кажемо Зозулька. А, ну, чудово. Ну, знаю, от дві зозульки, подивіться. Значить, це з глини інструмент. Ну, кажуть, що Бог людину ліпив з глини, так? А воно ще й на серце похоже. Ну, так, щось. Да. І якщо зозулька кукає, то вона накує багато літ щасливих людей. То ви нам зараз накуєте, так? То я накую, всім подолянам, всім українцям нашим. Я як мінімум років 10 нарахував, це означає, ранок на сніданок, що 10 років буде жити. Так, так. Ну, там можна в квадраті. Можна, бо, якщо 16-ми нотами, там, то це в два рази. Якщо 8-ми, так що, як кажуть, знаєте, такий, ну, не анекдот, а питає, тут коли йдеш, і тобі кішка чорна дорогу перебігла. І тут же назад вернулася. Скажіть, будь ласка, то вона підсилила своє наказання чи відмінила? Ну, знаєте що, ви сьогодні підсилили наш настрій, підсилили настрій всіх наших хмельничан. Зараз ми зробимо наше традиційне, ми робимо фотографію. Фото, селфі. Зараз новітнє таке селфі є. Можете ставити. Так, беріть інструменти. Давайте, я з телефоном, мені не влізе. Ні, я з такою солідною. Ого, давайте так, що я вам встачу. Раз, два, три. Є, супер. Дуже дякуємо. Дякую вам за те, що ви сьогодні прокинулися так рано. Дякую за те, що ви прийшли до нас в студію. Ми будемо сподіватися, що це не остання наша зустріч була тут в нашій студії. Обов'язково запросите нас на ваші творчі вечори. Дуже пишіть рингтони Хмельницького. Можете написати навіть рингтон до програми «Ранок на сніданок». Ми будемо чекати. І ще побажання нашим всім телеглядачам. Ну, а всім телеглядачам, дивіться, така гарна весна. Все цвіте, все буяє, все, ну, як то кажуть, радіє. Радіємо, жиємо, співаємо, любімося, кохаємося. Слава Україні! І героям слава! І слава всім добрим людям, українцям! А вам щиро вдячно, безмежно, я дуже вдячний. І хай такі ранки у вас будуть щоранку. Добре, дякую вам. Вам все. До зустрічі. Дякуємо вам. До побачення. До побачення. До побачення.